Ну що ж, ми далі продовжуємо. Хочу вам ще одну новинку розповісти, що 27 лютого відбулася ось така презентація загальної системи відкритого бюджету, яка має назву Open School. І саме ось на ці питання сьогодні, що ж це таке, так? І скільки шкіл долучилося? Все стосовно цього буде відповідати нам координаторка проекту у Вінниці, членкиня громадської організації «Центр Поділля Соціуму» Світлана Дмитрієва. Доброго ранку, пані. Доброго ранку. Доброго ранку, пані Світлана. Що це, власне, за проект «Єдина»? Система відкритих бюджетів шкіл. Вони є. І що це? Так, вони є. Ну, у Вінниці точно є. Це онлайн-платформа, де кожна школа звітує в системі онлайн. І можна побачити в розрізі окремого навчального закладу, скільки коштів йде з бюджетне фінансування, скільки позабюджетне фінансування і як ці кошти використовуються. Ця система розроблялась у Херсоні нашими колегами, партнерами, це фонд об'єднання. Зараз вона реалізується в Вінниці, як ви вже казали, громадською організацією «Центр Поділля Соціум» і підтримує зараз і антикорупційна ініціатива Європейського Союзу. Вінниця – це не перша область, так, в якій застосовується ця саме система. Хто ділився досвідом? Я розумію, що розроблена була в Херсоні, чи ще в якихось містах нашої України вона вже працює? Так, вона в 2017 році впроваджувалась в Херсоні, в 2018 році долучилася Вінниця, долучилася Дніпро і Чернігів. Цього року, вчора наші партнери, я вже бачила новини, були підписані меморандуми і вже ця система буде впроваджуватися протягом 2019 року. Це Чернівці, Червоноград, Маріуполь, Житомир і Нікополь. Але також вже система впроваджується, ну це так, маленькими такими частинами, це Рівне, Харків, Черкаси, ну Чернівці, я вже сказала, Кировоград, в Житомирі вже 4 заклади підключились, і також дуже активна Донецька область, це Дружківка, Краматорськ, Константинівка, Слав'янськ, які от підключаються до цієї системи. Навіть є люди, які, керівники закладів, які самостійно мають бажання. Телефонують, так, і просять їх підключити. От мені подобається, що Вінниця завжди. Який новий проект? Ми! І завжди, от в трійку перших, мені здається, Вінниця такий. Ми не тільки комфортне, а й експериментальне місто. От такої. Ну, ми вже зрозуміли, що ви маєте підключити всю цю систему, всю Україну до цієї системи. Скажіть, будь ласка, яким чином ви обираєте заклади? Тобто є якась критерій для того, що кожен охоче може ось підключитись до цієї системи? Ну, ми у Вінниці зробили наступним чином. Ми відразу пішли до директорки департаменту освіти, пані Оксани Яценко. Ми запропонували, показали, що це за система, що ми хочемо досягнути впровадженням цієї системи. Вона нас підтримала. У червні ми зібрали відразу всіх директорів та директорів шкіл, провели презентацію і, ну так, без вибору. У нас всі будуть підключатися до користування системи. Яка мета? От відкриті бюджети шкіл, яка основна така місія і мета цього проєкту? Зробити звітування шкіл більш прозорим. За бюджетні кошти звітують і звітують добре, а позабюджетні кошти таким чином, що скільки отримали коштів і скільки витратили коштів. Але немає підтверджуючих документів, немає чеків, немає там актів виконаних робіт, але от хотілося б, щоб це було витратили там батьківські кошти і відразу відзвітували і підтвердження то доклали підтвердження, що куди ці кошти пішли. Наприклад, купили стільці там, чи парти, клас. Це підвищення прозорості. В першу чергу це підвищення прозорості та відкритості навчальних закладів. Поповнюється цей бюджет з одного напрямку чи ні? З чого, давайте, хто його поповнює? Ну, бюджет школи, він складається з двох напрямків. Це бюджетні кошти, це державні кошти. І інший напрямок – це вже позабюджетні, це батьківські кошти. Благодійні внески. Благодійні внески – це батьківські кошти і благодійні внески, якщо хтось, там, випускник школи захоче своєму закладу допомогти, наприклад. Такі позабюджетні кошти.
Ось ця платформа Open School, так? Тобто як вона буде показувати ці кошти? Вона буде показувати загальну суму закладу, чи вона буде якось розподілятись, до прикладу, що ось там є клас 10, скільки там коштів, клас 8, скільки можна там... Можна фамілія кожного. Так, так. Тобто так. Можна буде побачити і прізвище, ім'я, і картку, там, до прикладу, номеру, ну, тобто такого плану. Ні, такого не буде, тому що це закрита інформація, ми не можемо таке робити, тому що от, у нас на презентації навіть підійшла жінка і каже, не вказуйте прізвище, тому що буває таке, що жінка з чоловіком розлучені, вона може приховує щось. Такі різні бувають випадки. Тому ні, ми не вказуємо ні прізвище, ні імен. Це буде загальна інформація по школі, по навчальному закладу, скільки коштів надійшло за рік, за місяць, потім за рік, за квартал, і скільки коштів витрачено. І на що? І на що? Добре. Скажіть, будь ласка, ще таке. От ви презентували, так? Ви знайомили з цією системою не тільки, я так розумію, керівників загальноосвітніх закладів, а ще й батьків. Яка у них реакція? Тобто вони погоджуються, не погоджуються, схвально, не схвально? У нас на батьків така є велика надія, що вони будуть контролювати все ж таки ці витрати, що вони будуть приймати активну участь у житті школи, не тільки приходити здавати кошти, але й цікавитись, куди ж ці кошти йдуть. Так, ми презентували, у батьків різна реакція. Деякі кажуть, що це добре, це ми будемо бачити, нам не треба йти в школу, нам не треба запитувати ці чеки, ці квитанції. Вони зайшли вдома з комп'ютера або з телефону, зайшли і всю інформацію побачили. Деякі кажуть, ой, навіщо ви ще більше навантажуєте? То таке, але будемо потрохи проваджувати, і я думаю, що це має бути гарний результат для Вінниці і взагалі для України. Коли ви, власне, презентували цей проект, я так розумію, були присутні керівники шкіл, і як вони відреагували, які питання вони ставили, що їх цікавило найбільше, і чи полегшує це їм життя насправді? Насправді, коли ми у червні 18-го року провели першу презентацію, отримали такий трохи негатив. Навіщо ви всі готові, можливо, так? Навіщо ви нам даєте додаткову роботу? Ми вже і так звітуємо. Перед департаментом звітуємо, на сайті звітуємо, де вже можна, звітуємо. Але потім ми вже зробили наступним чином, ми відвідали кожну школу у Вінниці. Кожну. Ні. Дві ще залишилось, майже кожна. Тоді ми йдемо до вас. Ми прийшли, зібрали керівника школи, запрошували бухгалтерку школи або вчителя інформатики, ту людину, яка звітує на сайті школи, і розповідали, і показували, демонстрували, куди натискати, як додати, що робити. І після цього, як кажуть, льод тронувся чуть-чуть. Насправді, система дуже легка в використанні. Вона дуже легка і навіть легше звітувати в ній, чим звітувати на сайті. І що дуже добре в цій системі, вона в єдиному форматі. Всі школи України будуть звітувати в єдиному форматі. Це дуже добре, що можна зайти, подивитися, куди витрачені, як витрачені, проаналізувати. І я сподіваюся, що це буде також мати такий плюс, може, для наших керівництва нашої держави, щоб вони побачили там для Міністерства освіти, щоб вони побачили, там дуже гарно візуально видно, на що витрачаються позабюджетні кошти. Можливо, вони побачать, які суми витрачаються, які суми необхідно додати до бюджетних коштів, щоб зменшити позабюджетні кошти, якось так. Ще одна функція – це збільшити фінансування, так? Показати так. Потреби саме так. Цих шкіл. Так, потреби можна показати, можна зробити функція батьків, так? Якщо заклад виставляє потребу, батьки можуть додати свій коментар, батьки можуть виставити пріоритети, яку потребу вони вважають більш важливою для школи на даному етапі, а яку потребу вони вважають менш важливою. І також потреби – це теж прозорість навчального закладу. Зараз навчальні заклади, школи пишуть грантові заявки, вони пишуть заявки для міжнародних донорів. Якщо вони будуть до цієї заявки прикладати посилання на цю систему, це показує прозорість і відкритість. А це дуже актуально для нас, для України, для донорів, це актуальність.
А ще хотіла запитати, я так розумію, що в нас Вінниця, вона тільки впроваджується, тільки ось пішли перші місяці, так, роботи з цієї системи. А от, так, ви казали, що все-таки у Вінниці впроваджують єдину систему за допомогою Херсону, так? Я так розумію, що там у них вже трішки більше працює ця система. Як у них, якщо ви спілкуєтеся зі своїми так, колегами, координаторами, як у них ця працює система? Були якісь збої, чи, можливо, якісь недоліки, чи навпаки, от є плюси? Є і плюси, і недоліки. Ми спілкуємося, у нас є спільний чат у всіх координаторів по Україні. Ми ділимося там лайфхаками, проблемами. В Херсоні було наступним чином. Як тільки координатор залишає контролювати школу, щоб вона звітувала, вона перестає звітувати. Що такий елемент буває. Треба постійний контроль, постійно там бачити, хто звітує, хто не звітує. Якщо не звітує, доброго дня, що сталося, може ви захворіли, може у вас координатор, ну не координатор, а відповідальна особа в навчальному закладі змінилася, може потрібно провести навчання. Це постійний контроль. Треба, ну це на перших етапах, я так сподіваюся, треба потрохи привчити, ну, слово таке, але ну, так і є, привчити, щоб навчальні заклади звітували у цій системі. І потім я вже сподіваюся, що це вже буде так іти. От, ну, добре. От я думала, що ви лише інформуєте про те, що потрібно долучитися. А це виявляється не тільки інформація, а ще й ви спонукаєте до того, що це потрібно робити. А чи закріплюється за закладом ось цей, ось ця необхідність? Тобто, якщо вона сьогодні ну, зареєструвалася, а завтра каже, ну все, мені надоїло, там так, як ви кажете, що багато для нас цих обліків, здачі, для чого нам ще й тут заповняти? Тобто вони можуть відмовитися? Ви так на больові точечки так натискаєте. Система не є обов'язковою. Не є обов'язковою. Ми сподіваємося, що ну, наші колеги з Херсону вже розмовляли з Міністерством освіти з цього приводу і сподіваємося, що все-таки система буде передана на баланс держави. Тоді вже буде трохи ну, інша розмова. Але зараз нам головне показати, наскільки це зручно, наскільки це корисно. І тоді я сподіваюся, що якщо люди це побачать, ну, керівники шкіли, вони вже приймуть її як, ну, як допомогу, а не як додаткове навантаження. Поки що, да, контролюємо, ми допомагаємо, підключаємо, як, куди робити, куди натискати, як додавати. Поки що, ну, повністю ми допомагаємо. Насправді є багато суперечок серед батьків, це ні для кого не секрет, коли збираються на щось кошти і хочуть батьки, аби врахували їхню думку. Хтось вважає, що треба менше, більше, ну, різні є так, позиції. Ось, ви сказали про те, що батьки можуть написати свої рекомендації, куди вони вважають доречним було б використання цих коштів. Хто все ж таки приймає це рішення, кінцевий результат, так? Рекомендацій може бути багато, але на кому відповідальність лежить за прийняті рішення? Навчальні заклади, вони дослухаються до рекомендацій батьків, ну я сподіваюся на це, але остаточне рішення все ж таки буде за керівництвом закладу. Тому що вони будуть бачити, будуть враховувати ці рекомендації, але я вважаю, що саме керівництво закладу, вони бачать общу картину по своєму закладу і будуть приймати це рішення. І якщо говорити про бюджет, це ж таки таке цікаве питання, і порівняти бюджет державний і бюджет той, який здають батьки. Угу. Що ви скажете? Велика задача навпаки. Так. Ну, цифри я приблизно не взяла, так. Так, ну, але державний бюджет, ну, поки що, слава Богу, перевищує ті кошти, які збирають батьки. Батьківські кошти, вони допомагають державному бюджету. Чому? Тому що державний бюджет, він більше покриває потреби закладу, але не потреби класу. Ну, закладу це мається на увагу, це зарплатня, це ремонтні роботи, це може бути якісь там підручники, але такі от речі, які всередині класу, ну, тут же допомагають батьки і благодійники. Ще таке наостанок запитання я хочу задати. Все-таки ми зрозуміли, що прозорість – це добре, але ще яку функцію от може надати ось цей Open School? Тобто, так, ви казали, що участь у грантах якихось можливих, так? А що ще є корисного?
Корисного є, дивіться, ну там така система, що можна додати, я так дуже коротко, можна додати кошторис, можна додати, якщо слово школа відправляла запит на отримання додаткового фінансування, вони прикріплюють тоді, ну, на цю систему цей запит. Можна зараз в розробці, але ми сподіваємося, що вже трохи-трохи ця функція буде, це перерахування коштів онлайн, щоб не давати на руки батьківському комітету, а можна перерахувати гроші онлайн. Точно так же гроші онлайн може, якщо хтось з благодійників побачить потребу закладу, він теж зможе перерахувати ці гроші онлайн. Що ще? Це порівняльний аналіз. Як коли заходиш, візуально вже видно, скільки коштів отримано з бюджету, скільки з позабюджетні кошти. Ну, тут такі от функції. Ну, наче й непогано, наче й добре. Так, будемо діяти все-таки, що школи долучаться і будуть систематично заповнювати ось цю платформу. Ми бажаємо вам успіху, творчого натхнення і терпіння. Дякую велике. А ми продовжуємо так нашу програму, друзі. Давайте подивимось зараз коротку рекламу, потім подивимося цікаву рубрику і знову повернемось до студії.